Львів має свою ауру, він має свою опінію, має свої традиції, і, власне, це дуже цікавить багато людей. Їхня любов була взаємною, як у казках. Петро Радковець марив історією Львова. Котелок, круглі окуляри, закручені вуса, жилетка та тростина. Цього краєзнавця було неможливо не помітити. У Львові дощ, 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 дощ. Продовжуємо. Для когось Львів – це місце народження, для когось – місце проживання. Для Петра Радковця ж Львів був найбільшим захопленням життя. Гід номер один – це офіційне звання. З 20-х років проводив авторські екскурсії. Місто лікує – один із останніх проєктів пана Петра. Безкоштовні прогулянки для українських захисників, які проходять реабілітацію. Може, десь читали, чули, може, знаєте, коли було засноване місто Львів? Давно. О, гарна відповідь. От я подивився на їхні очі, як вони починають посміхатися, як вони починають говорити, як вони починають згадувати. Вони живуть повноцінним життям. Не втомлювався годинами розповідати про ту чи іншу пам'ятку, а гості міста не втомлювалися його слухати. Адже Петро Радковець робив це за авторською методикою. Чого тільки вартувала львівська гвара. Шпацерує пацет до кнайпи, одну лаву заклав до маринарки, другу тримається за камізельку, дивиться на шпіці своїх мешків, що там в кнайпі в першому класі, здибати свою коліжанку, спожити свою гальку, для коліжанки замовити кецик цвіпака. Звідси й жарти, що якби лев на високому замку вмів говорити, то мовив би так званою львівською говіркою, що складається з комбінації інших мов. Львівська мова – це синтетична мова, яка в себе вбирала дуже багато культур. Тому що Львів часто порівнює з багатьма містами світу. Але, напевно, найкраще порівняти з Вавилоном. Тільки в Вавилоні всі мови були перепутані, у Львові вже понад 760 років, як знаходять спільну мову. Жоден закапелок міста не залишався поза увагою краєзнавця та найвідомішого екскурсовода. Зокрема, й Сихів, де, власне, мешкав Петро Радковець. Нині це найбільший спальний район Львова, а колись мав статус села. Сихів – село відоме з 15 століття. Це місце, де віддалено на 7 кілометрів від центральної частини міста. І Сихів – це басейн Чорного моря. І отут зовсім поруч з нами починаються витоки річки Зубри, яка є притокою Дністра, і це басейн Чорного моря. В Івана Кропікевича є така версія, що галичани інакше говорять, ніж, скажімо, полтаві чи в Києві. Якщо в Києві чи Полтаві скажуть «я ховаюся», то галичанин скаже «я си ховаю», «сихів», віддалене місце. Можна було сховатися. Втім, туристична частина міста днями осиротіла. На 59-му році життя найвідомішого львівського гіда раптово обірвалося. Нагадаємо, у жовтні 21-го у віці 59 років помер найстарший із трьох братів-краєзнавців – Василь Радковець, який теж був відомим екскурсоводом. А от найменший – Іван – зараз захищає Україну, служить у лавах ССО. Аліна Домбковська, «Правда тут», Львів.